Олександр, дивимось за цим ударом. Удар, вгадую м'я, вгадую кут воротар, але все ж таки біля м'яча Татарчук Олександр, дивимось за цим ударом. Буде виконувати пенальті. І переграє, шукає, зрівнює рахунок команда «Одбуснус». Відчуваємо радість болівальників. Шоу буде виконувати пенальті. Удар Дончика забиває. 3-1 стає рахунок на користь Ігніса. Удар Дончика забиває. Удар і м'яч ворота. 3-2 стає рахунок. Ну, Сербін близький зараз, щоб врятувати свою команду. Удар і м'яч ворота. Пенальті. Удар і 2-1. 2-1 по Возубко. Виводить дистракшн вперед. Другий гол. Вже пенальті. Удар.